освітніх закладах України сьогодні пролунали останні дзвоники. Особливий він для кожної родини, адже розпочинаються канікули. А поки що дітлахи аналізують, що вони навчились під час цього року. З особливим трепетом говорять про закінчення навчального року першачки. В цьому році я навчилася читати, писати. Я знайшла нових друзів. Моя вчителька саме найкраща. Моя вчителька навчила мене математику рішати, задачі чи читати. Ось і закінчився навчальний рік 17-18. Хочеться всіх привітати. Цей рік був яскравим, незабутнім для мого першого класу. Я бажаю їм подалі звершень, успіхів і гарно відпочити влітку. Херсонська гімназія номер 20 імені Бориса Лавриньова – це класичний багатопрофільний навчальний заклад. Має три профілі – математичний, хіміко-біологічний та філологічний. Гімназисти щороку посідають призові місця в Україні з української мови, біології та географії. Є учасниками і переможцями різноманітних конкурсів, олімпіад та змагань. Це підтверджує високий фаховий рівень педагогічного складу. Я в першу чергу хочу подякувати усім вчителям за ваші знання, за професіоналізм, за щиру душу, за те, що ви надали нашим дітям впевненість крокувати по своєму життю далі і вперед. Я хочу привітати випускників. Пам'ятайте, у вас дуже сильна і міцна база знань. Використовуйте її, йдіть впевнено. Вишикувались на святкову лінійку і учні загальноосвітньої школи номер 39. 50 – це ціле півстоліття. Рідна школа, за ці 50 ти змінила своє обличчя, ти переродилася, ти зміцніла, ти розквітла, ти збагатилася. Ти збагатилася поколіннями випускників, які пройшли через неї. Низький уклін вам, ветерани педагогічної праці. За вашу самовідданість своїй справі в ім'я дитини. Ця школа випустила десятки поколінь, дала поштовх вам, випускникам, відбутися, сформуватися, знайти своє місце в цьому житті. І все це для вас робили ваші педагоги, поділяючи з вами час, віддаючи свою любов і серце кожному з вас. За особливі досягнення традиційного свята останнього дзвоника нагороджують кращих учнів та педагогів, які щодня кропітливо працюють на результат своїх вихованців. Шановні діти, подаруйте оплески своїм батькам, які сьогодні з вами, своїм вчителям, які люблять вас, навчають вас. Випускники, ви отримали саме у цій школі базу знань. Вони дають вам ту основу, той фундамент, з яким ви повинні йти впевнено по життю. Я бажаю вам, щоб всі ваші мрії здійснювалися. Любіть, пам'ятайте свою школу, своїх вчителів і всіх зі святом. Свято завершилось, пролунав останній дзвоник для випускників шкіл, яких цього року 200 000 в Україні, та школярів, які поринуть безтурботливе літо.